Всім привіт! Сьогодні ми приїхали знову в лісгосп за черговими рослинами. А тут вже розцвіли троянди. Полюбуйтеся, яка краса! Є види, які вже закінчують своє квітування, а є ті, які починають. Тут квітують не лише троянди, а й багато різних квітів. А ось і білочка. Хвіст зовсім не пухнастий. Таке, як взимку. Мені дуже цікаво спостерігати за нею. Вона так швидко бігає по дереву, начебто земне тяжіння на неї не діє. А у нас продовжується прогулянка. Я хотіла познімати, як бджоли працюють на бархату амурському. Адже в книжках написано, що бархат квітує зразу після липи. Ми приїхали відразу після липи, і ось що ми бачимо. Бархат квітував разом з липою. І по розміру горішок ми бачимо, що він квітував раніше липи. Ось так ми бачимо, як практика розходиться з написаною теорією. Ну що, пішли обирати рослину? Під час нашої відсутності тут з'явився план господарства. Що цікаво, квітує молодива. Це сукулент. І на ньому працюють бджоли.
молодила – це монокарпік. Тобто він квітує тільки раз у житті. Після того, як визріє насіння, квітуче молодило відімре. Залишаться тільки молоді розетки після нього. Їх життя продовжиться. І ми сьогодні оберемо якусь квітучу рослину. Сьогодні ми візьмемо чорноплодну горобину. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.